Перший день бібліофесту стартував з виставки пано «Мої фантазії у стилі стімпанк» мисткині Олени Чорної. Я довго їх робила, вони у мене висіли тільки в офісі на стінах. Це, можна сказати, перша виставка, до цього виставок не було. Стім – це пар, панк – це панк. Вот. И получается, что сочетание викторианской эпохи и каких-то современных, ну, механических вещей. В творі роботи жінка з 2015 року. На одне панно витрачає від 4 до 5 місяців. Это, кроме металла, стопроцентная ручная работа. Начиная от рамы, холста и заканчивая всей остальной работой. Все делается по чертежам. Дуже сподобалось. Очень незвично. Це даже чарівно. Якось з'явилося вдохновення. Виставка «Мої фантазії у стилі стімпанк» триватиме до 30 вересня. З подальшими заходами в рамках «Бібліофест» можна ознайомитись на сторінці «Бібліотек Запоріжжя» у соціальних мережах, розповіла директорка міської публічної бібліотечної системи Ірина Лень. Карина Галунова, Владислав Каящук, Суспільне новини, Запоріжжя.